тепер можна говорити. А тепер можна. І так, я розказую. А вот в сетках камінь, видиш? Ага, так, отаке. Ой, класно. Та, блядь, я думаю, що... Марта, поклади це в кошик. Бо зараз воно комусь буде торчати з одного місця. Знімаєш тут, так? Раки. Вот
все здається. Да, все, що побачиш, так все здається. Так, де не плюнь, тут заробити. Thank you.
значить поляниця оце. Так, це видно поляниця. Я теж в шоці від цього. Так, даже вирішила. Це дуже важливо. Вже не даже так. Виходить. Оля, а подивись на право. Замок. Царський замок. Де? Я просто на дорогу ще маю дивитися. Так, так. А от спуск лижний. А, бачите, лижний. А, класно. Так. Да. Ой, паркінг. Бачите, класно. Тут паркінг. Молодці. Так, так, що вже тільки будували. Да. Починали будувати. Так, да, це буде паркінг. Квадроцикли. Мне надо надпись Буковель. Причем так еще, знаете, чтобы зелени не было видно. Чтобы я потом оп, зимой выставила. Это же фотография. Ресторан Буковель. Так, подожди, подожди. Давай, давай, так, чтобы у нас... Сейчас мы остановимся или... Не, подожди, сейчас мы туда можем подъехать. Давай. Ой, эти домики, дивись. Сейчас мы тебе сделаем такой. Чекай, все, хорошо. А дальше куда? Поедем, поедем, Лида. Все. Да, до дома мы. О, мы тут нам не мыслить и рушать за паном. Тихай, блядь. Все, припини. Просто не. Де під мостом? Так. Це вже все, так? Да?